Праці з релігії, філософії, історії та автобіографічні роздуми. З-поміж книг у добірці виданих творів немає тієї, що ще планує написати Леонід Яроцький. Я б написав про те, що люди добиваються справедливості, добиваються прав і свобод, то люди не повинні забувати, що до цього прагне вся сутність жива, все живе прагне, до цього прагне земля, до цього прагне вода, вона теж хоче мати свої права, до цього прагне ліс, коли людина хоче бути справедливою і мати свободу, вона повинна думати про свободу інших. Свою філософію Леонід Яроцький виробляв та доводив впродовж нелегкого та чесного життя на зламі епох, про що сповідав в одній зі своїх книг. В роки постійних перемін. Просто вчився. І уявіть собі, починається війна, і він воїн у 20 років. І не просто воїн, а кулеметник. І Леонід Васильович от з честю пройшов ту війну, тому що тричі був поранений і постійно повертався до свого кулемету, як солдат. От, другий би там, може, якби сорочку рвав на собі, а він прийшов і зразу включився в мирне життя. Легендарна газета «Радянська Житомирщина», яку очолював у 70-ті, та Житомирський державний університет імені Івана Франка, де втілив свій науковий та викладацький талант. Це ті віхи і ті люди, що не полишають Леоніда Яроцького і сьогодні. На завершення багатьох побажань та подарунків – суто філософський, факсимільне видання, торт у формі книги чи то книга у формі торта. Книга вашого життя. Вона ще не прочитана до останньої сторінки.